Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Доброго ранку, друзі. Дійсно, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Проведу в сьогоднішньому ранковому ефірі 2 години. І нагадаю вам, субота, 21 вересня на календарі. Люблю починати ранки все-таки із світлих, хороших новин. Так і є, це дуже тішить. Щойно ви вчули в новинах в Октябрському, а це Тверська область, атаковано безпілотниками склад боєприпасів. Приліт також стався у склад поблизу населеного пункту Камінний Тихорецького району Краснодарського краю. Ну і пишуть, що у Торопці щось знову приємно для українського вуха вибухає. Цілком імовірно, тамтешній великий склад боєприпасів знову атакували безпілотники. Є й сумні для нас новини. Рашисти знову атакували мирні українські міста і цивільну інфраструктуру. Кривий Ріг, ви також чули, 3 людей загибли. І, на жаль, це, напевно, не остаточні результати цієї страшної атаки. Харків під ударом опинилися 3 райони міста знову. Кількість постраждалих нині зросла до 15. Також чули про це в новинах. Про все це будемо говорити під час сьогоднішнього ранкового ефіру. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу. Пане Олексію, доброго ранку, слава Україні. Героям слава, доброго ранку. Все-таки з хорошого і складів боєприпасів, які горять, палають на Росії, тож Краснодарський край РФ. Дронова атака ще одного складу із боєприпасами. Пишуть, що входить він до п'ятірки найбільших у зоні досяжності. У селищі Кам'яний Тихорецького району розпочалася дійсно сильна пожежа і детонація. Російські військові пабліки повідомляють, на складі боєприпасів у частині могли перебувати північно-корейські ракети, які нещодавно, як ми пам'ятаємо, отримала Москва. Російський губернатор регіону заявив про евакуацію населення. Ну, а Міноборони РФ заявило про знищення понад 100 безпілотників цієї ночі. Поясніть, будь ласка, схоже, сили оборони йдуть просто за списком цих сховищ боєприпасів? Ви знаєте, ви тут повністю праві. Справа в тому, що ці військові об'єкти, як склади, литовища, Вони нам відомі, вони не можуть бути там приховані дуже ретельно, тим більше, якщо вони мають великий геометричний розмір. Тому ці цілі прописані, вони розставлені навіть в пріоритетності. В Головному управлінні розвідки нашому, в Генеральному штабі, ну, всіх Служби безпеки, всіх тих, хто займається такими атаками. І ціль атакується по пріоритетності, в залежності від того, чи можемо в цей момент саме таку ціль атакувати. Якщо там є різні складнощі, там про це можна навіть зараз не обговорити, то вибирається інша ціль, яка на цей час найбільш вразлива. Тому такі атаки будуть продовжуватися, і бачите, ми атаки спостерігаємо, якщо раніше було раз на тиждень, 2 рази на тиждень, то зараз практично кожен день. Про що це каже? Це каже, що ми маємо достатню кількість засобів атаки наших безпілотних літальних апаратів, різних безпілотних літальних апаратів. Ми вже не знаємо точно, яким саме був атакований. Ну, не знаємо не тому, що від нас хтось щось приховує, хоча приховує. Ну, з точки зору логіки військової це треба робити, бо це є військова таємниця. Ну і ці цілі будуть вражатися надалі. І розмова росіян про те, що вони знищили велику кількість безпілотних літальних апаратів, вони частково відповідають дійсності. Ну, до цього треба ставитись цілком спокійно. Тому що ті, хто планують такі атаки з нашого боку, вони чудово розуміють, що частина БПЛА буде знищена, і навіть прораховується коефіцієнт, який буде знищений для того, щоб запланувати певну кількість БПЛА, які долетять. Давайте, щоб ми не були дуже оптимістами, якщо долітає третина із того, що ми запускаємо, це вважається вдалою операцією. Якщо половина, це шикарна операція. Розраховувати, ну, це каже, не приховуючи, наприклад, Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки. Ну, це всім відомо, хто цим займається. Тому просто для багатьох людей може виглядати це трошечки якось, ну, не дуже приємно, що вони знищили там якусь велику, навіть велику кількість БПЛА. Так, це розходники, як то кажуть.
Тому якщо знищило, ну так і знищило. Головне, що долетіло. А от те, що долітає, ми бачимо наслідки цих прильотів. Ну так, цього разу долетіло добре. Знову хочу з вами поговорити про Тверську область і про Торопець. На тамтешньому складі вночі фіксувалася ще одна яскрава детонація. Власне, порахували вже, що відчували її як землетрус силою, ну, близько 3 балів. Скажіть, а пожежа дісталася до чергового бункеру, чи невідомі дрони завітали ще раз у Торопець? Я думаю, що ще залітали. Хоча цілком можливо, що це була вторинна детонація. Ну, багато хто, ну, давайте не багато хто, дехто з нас бачив на різних каналах відео, де розказується про цей склад, як його презентували, як його відкривали, що він повністю захищений. Навіть були розмови з боку росіян, що це військова частина, ну, там мають бути люди, які її обслуговують, яка має замкнути цикл, тобто людям військовим може навіть не виходячи на вулицю, повністю отримати все, що необхідне для їхнього підтримки їхнього існування, тобто їжу, ванну прачечну, умови, навіть спортзал і так далі. І що воно захищено таким чином, що ніхто не може його знешкодити. І там була навіть фраза, що вони можуть витримати навіть ядерний вибух, тактична зброя не дуже великої потужності. Ну, як з'ясувалося, вони знов-таки набрехали. Ну, це добре, що вони брешуть. В цьому сенсі це добре. І ми бачимо, що відбувалося. Землетрус в 3 бали, ну, це означає, що вибухи були на тих складах, ну, в тих місцях зберігання ще є під землею. Тут можна дуже оптимістично припустити, що ми запустили не просто слабенькі дрони, а щось більш потужне. Ну, може, теж дрон, може, це наша поляниця, який пробив там певні огорожі і підірвав те, що знаходиться під землею, і там почалась детонація. Ну, по-іншому пояснити, ну, можна пояснити, але чому там землетрус в 3 бали. Але швидше за все, це завдяки тому, що вибухали ті ще боєприпаси, які знаходяться в підземних сховищах. Ну і, власне, ще трохи про Торопець. У Генштабі Естонії заявили втрати Росією величезної кількості боєприпасів під час українського удару по населеному пункту, про який ми зараз говоримо із вами, найближчими тижнями позначиться на фронті. Заявив про це голова розвідцентру Сил оборони Естонії полковник Енс Ківільсельг. Вибухнуло 30 тисяч тонн боєприпасів, тобто 750 тисяч снарядів. При середньому темпі бойових дій Росія за тиждень випускає 10 тисяч снарядів. Тобто це запас боєприпасів на 2-3 місяці, озвучив він таку цифру. Унаслідок цієї атаки Росія зазнала втрат у боєприпасах, і наслідки цієї втрати ми побачимо на фронті найближчими тижнями. Отак сказав цей естонський полковник. Скажіть, будь ласка, а як саме побачимо? Що нам з того розуміти? Ну, зменшення кількість обстрілів. Ну, ми коли кажемо про зменшення кількість обстрілів з боку росіян і називаємо цифри в середньому по всій ділянці фронту, ну, це як середня температура по палаті, тут не треба нікого за це там сварити. Ну, а як по-іншому рахувати? На деяких ділянках відбувається, ну, більше 10 тисяч пострілів, на деяких там 1-2. Тому в середньому там, як ми порахували, полковник з Естонії, там 4 по всій ділянці фронту, хоча я думаю, що там росіяни випускають більше. Ну, це означає, що кількість пострілів на деяких, на тих напрямках, де вони роблять активну наступальну дію, ну, те, що у нас у всіх хвилюється, Покровський напрямок, Кураховський напрямок, там швидше за все кількість обстрілів може і не зменшитися. А по всій ділянці фронту, ну, очевидь, це велика кількість снарядів, яку росіяни, ну, я думаю, що не на 2-3 місяці, але, ну, в будь-якому, ну, 30 тисяч тонн. Ну, це, ви знаєте, те, що ми руйнуємо їхні склади, те, що ми руйнуємо їхні литовища, літаки, те, що ми підпалюємо НПЗ, всі чимось, ну, не всі, багато хто, ну, не треба всі казати, так не можна. Багато хто вважає, що от це одразу має вплинути на можливість росіян вести бойові дії безпосередньо на лінії фронту. Ну, воно не одразу. Тому от тут давайте прислуховуватись до даного випадку до полковника естонської армії. Він каже, що це незабаром вплине на бойові дії. Може, через 2-3 тижні, але вплине. І тут дуже важливо, що зараз будуть починатися дощі, ну, це ми це розуміємо. І швидше за все війна
перейде в більше в повітряну війну і в артилерійську війну. Ну, ми розуміємо, що по ґрунту, по м'якому ґрунту їздити на техніці і навіть пішки бігати там, ну, не дуже просто буде. Тому то очевидь, будуть ці дії трошечки зменшені, саме по суходолу. Але мало би збільшитись артилерійські дуелі. Ну і з меншою кількістю снарядів та ракет росіянам це буде важко робити. Ми постійно перемагаємо в контрбатарейній боротьбі, коли в нас є чим стріляти, бо в нас більше високоточна зброя, більше фахові бойові розрахунки. Але ще з меншою кількістю снарядів, то перевага може стати суттєвою. Про погодний фактор і про осінь ми ще з вами поговоримо, коли будемо говорити про те, що на Покровському напрямку зараз відбувається, і як там рашисти намагаються, чи вже не намагаються наступати, а насправді ситуація там, як і раніше, дуже-дуже серйозною, дуже-дуже складною залишається. Поки хочу звернутися до головної теми ранкової трансляції. Йдеться про зміни в Міноборони, зміни в головному управлінні розвідки. Тож міністр оборони Рустем Умєров звільнив двох заступників начальника ГУР Кирила Буданова, Віктора Зайцева і Ігоря Остапенка. Ця інформація в публічному просторі є, Українська правда про це повідомляла, але хтось каже, що Буданов наступний на відставку. Хто, що це була ідея Буданова. В «Українській правді» співрозмовники в Міноборони передбачають, що міністр взагалі планує звільнити або вже звільнив близько 20 генералів та високопосадовців. Головною причиною називають неефективність, совковий підхід та відсутність результатів у роботі за напрямками. Я навіть читала, що і самого Умєрова згодом можуть звільнити або перевести на якусь іншу посаду, а Буданова зробити міністром оборони. Скажіть, будь ласка, що означає ця велика чистка у Міноборони і як усі ці звільнення і перестановки, заміни можуть позначитися на перебігу бойових дій? Ну, ви знаєте, такі чистки, як воно чистка, це трошечки чистка була в російській армії і в радянській армії, там в часи 30-го, то чистка. Це ротація, ну, давайте будемо з вами, як то кажуть, дорослими людьми, ми ж розуміємо, що є певні недоліки, ну, в наших Збройних силах, як в будь-яких Збройних силах. І якщо ці заміни приводять до покращення ситуації, то це добре. Якщо до погіршення, то тоді треба розбиратися, чому ці зміни відбувалися. Ну, з приводу головного управління розвідки пана Кирила Буданова, ну, поки що казати, що якась неефективна робота, може по іншим напрямкам, але на загал, ну, всі ці повітряні атаки, про які ми розмовляємо, підриви складів, НПЗ, на це є під прапором, скажімо, головного управління розвідки, Служби безпеки. І якщо вважати ці дії не дуже вдалими, тоді, ну, мені здається, що це виглядає трошечки дивно. Якщо змінюють когось із заступників, ну, це може бути причина. Ви знаєте, ми можемо аналізувати, ми можемо робити припущення, але ми точно не знаємо, що там відбулось, і які там причини, насправді які причини. Головне, щоб це були причини, пов'язані з їх виконанням військових обов'язків цими людьми. І нові люди мають краще виконувати свої посадові обов'язки. Тут, ви знаєте, є там командир бригади, ну, наприклад. І байдуже, як його прізвище. От в нього певні функції, які він має виконувати, згідно там бойових статутів, згідно всіх там нормативних документів. І якщо він виконує не дуже добре, то новітній командир бригади їх може виконувати краще. І прив'язуватись до прізвищ тут не варто. Але коли ми кажемо про більш високі чини, то інколи, ну, ми про це чули, я не знаю, правда це чи ні, що є якась політичний вплив на такі рішення. Дуже хотілося б, щоб ці зміни, які відбуваються в Головному управлінні розвідки, Службі безпеки, взагалі у всіх наших силовиках, щоб вони мали професійний підхід. Ну, просто знайшли людину, яка може більш фахово виконувати ці обов'язки. Ну, це дуже добре, ми це будемо вітати. Якщо тут втручаються політичні якісь підтексти, то під час війни краще такого не робити, бо це може привести до великих шкод, в тому числі і на фронті. Тому давайте вірити в краще, хоча у всіх у нас тривога є. Бо ми ж всі читали повідомлення про те, що той самий пан Буданов не щось не так робить. Ось, і що там головне управління розвідки щось не так робить, це ми обережно такі інформації чули, а з іншого боку, ми всі чули вже відкриту інформацію про те, які успіхи мають наші повітряні атаки. Тому тут виникає
така трошечки тривожна, як то кажуть. Ну, давайте вірити в те, що під час війни в нас же не може бути під час війни приймати військове рішення з політичним підтекстом. Це ж неприпустимо, ми ж це розуміємо. Ну, будемо сподіватися, що так воно і є, і в офісі президента, зокрема, це розуміють. Всі розуміють, що це сарказм, але, ну, давайте... Так, давайте почекаємо результатів, дійсно, і які там ще переміни відбуватимуться. Поки що ухвалене рішення щодо Telegram, заборонили його використовувати на службових пристроях, в органах державної влади, військових формуваннях та на об'єктах критичної інфраструктури. Повідомили про це в РНБО, але рішення вже називають половинчастим, тому що кажуть, на роботі ні, а приватним чином, будь ласка, ніхто вас не змусить видаляти Telegram з власного телефону. От скажіть, як ви ставитесь до цього рішення? І чи не завадить воно комунікації між військовими, українськими військовими? Ну, ви знаєте, багато хто з нас активно використовує Telegram, там можна оперативно подивитись новини, ну, там є багато переваг, але враховуючи, що ця мережа стала популярна, ну, люди до неї звертаються часто, значить, росіян одразу це зрозуміло, ну, тут неважко зрозуміти, і почали туди запускати різні провокаційні матеріали, ну, те, що точно, що йде на користь. Ну, можна просто заборонити взагалі цю мережу, ну, як там однокласники чи там ВКонтакті, це нормально. Але тоді треба, щоб була інша мережа, в яку ми всі змогли би оперативно швидко спілкуватися. Повністю закрити можливості спілкування, ну, це буде недобре. Тому рішення, ну, з одного боку, правильне. По великому рахунку, треба, якщо там є ворожа інформація і дуже активно використовується, треба забороняти. Але треба тоді робити якийсь новий інформаційний майданчик, на якому люди могли б оперативно отримати інформацію і, ну, між собою спокійно спілкуватися, не підписуватися, дивитися один одного. Тому рішення, ну, знаєте, не можна, але можна. Тобто, я розумію, що тут були різні сили, тут боролися між собою ті, які вважали, що він потрібен. Це, ну, я розумію, що це за люди, це ті, які мають свої там якісь телеграм-канали, і, ну, ми ж знаємо, що це там в тому числі і фінансово вигідно. Я думаю, що вони боролися за те, щоб телеграм-канал залишилося, а інші, які вважають, що це все ж таки великий майданчик для російської пропаганди, намагалися його заборонити. І вони зійшлися посередині, тобто заборонили, але не зовсім. Пане Олексію, я планувала з вами також про Курщину поговорити, що там нині відбувається, але ось свіжі повідомлення, надзвичайно важливі для нас. В ЗМІ з'явилася інформація про ймовірну причину катастрофи F-16 в Україні. Видання Breaking Defense пише про те, що падіння F-16, під час якого загинув український пілот Олексій Месь, пам'ятаємо, наприкінці серпня стався цей великий інцидент, ця велика трагедія для України. Так от, ця авіатроща могла статися в результаті потрапляння в літак осколків збитої російської ракети. А як ви ставитеся до такої версії? Дійсно, могло таке статися? Могло таке бути? Ви знаєте, це дуже добра інформація. І справа в тому, що коли аналізувалися причини цієї аварії, називалося там дружній вогонь, помилка пілота. І, ну, ви пам'ятаєте, дві там було переважно варіанти. Тоді одразу, ну, от мої колеги, я там в тому числі, можна це перевірити, казав, що це може бути або уламки ракети російської, або ті теплові паски, які вона викидає, вони зараз так їх роблять росіяни. І тоді це могло потрапити в літак, і він, враховуючи невеличку висоту, не зміг встигнути вирівняти літак. І, тобто зазналася катастрофа. Для мене, от особисто для мене, я схилявся до версії, що це або те, що викидають пасивні перешкоди, або теплові паски російської ракети, або уламки збитої ракети, могли пошкодити літак, бо в інший спосіб дружній вогонь, це, ну, можливо, але тут це дуже завухо притягнуто, так само і технічні несправності. Ну, якщо з'являються такі повідомлення, то це дуже приємно, що, ну, це погано, що приємно, так не можна казати. Але те, що виходить, що перечуття мене не підвели, пробачте, що я сам про себе, то це значить, що все добре.
Дякую, що пояснили. Ну і Курщина, коротко, The Guardian писала напередодні, британська, що російську армію за кілька місяців попереджали про те, що Збройні Сили України можуть зайти на територію Курщини, і, мовляв, українські військові знайшли на російських позиціях якісь документи, які це підтверджують. Власне, що суджу, також підуть на суджу, також про це знали росіяни. Якщо це так, чому тоді ніяк не підготувалися? Просто не вірили, що сили оборони на це наважаться і переступлять оці червоні лінії? Ну, вони по-перше, ну, дуже коротко розумію, що я заходив. По-перше, вони не вірили, по-друге, вони навіть якщо отримали ці документи для того, щоб побудувати там якісь оборону, серйозно, треба було і фортифікації будувати, треба був час, і треба було перекидати сили. Вони сподівалися, що ми, якщо будемо робити якісь наступальні дії, то невелику кількість військ, і там цілком вистачить того, що там є. Тим більше, що військові адміністрації, ну, я впевнений, брехали прикордонники, брехали там губернатори наверх туди, в Росії, Путіну, там Генштабу, що там все добре, все побудовано, що там зуби дракона, що там фортифікації. І вони повірили в те, що цього вистачить для того, щоб невеличку кількість наших військ, які можуть це зробити, там стримати. Ну, і сталося так. Не так сталося, як гадалося. Ну і, власне, на підтвердження вашої думки, Інститут вивчення війни, ось свіжий звіт, який сьогодні вранці з'явився, пише про те, що українські військові змогли скористатися ситуацією для наступу на Курщині. І це попри те, що Росія місяцями знала і готувалася до операції Збройних сил України. Пишуть таки, що готувалися, але українці росіян перемудрили в цій історії, в цій ситуації. Так. Я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Слухачам нагадаю, Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, спілкувався зі мною. Друзі, підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.